Ми сьогодні прийшли на свято книжки. У добу козацтва нас перенесуть учні школи української спадщини імені Свято Миколаївської. Ось скажи, ну, хлопче, питає діброва, яка тобі найміліша в цілим світі мова. Усі мови гарні, хоч усі п'ять. Та найкраще в моєму світі знову говорить так. Пішла я у поле кукіль перевати, зашуміли колосочки, та й стали питати. Ось скажи, дівчина, юна, чорнопроба, яка тобі найгарніша, цілий світі мова. Всі мови гарні, їх я ще навчуся. Та найкраща в світі мова моєї матусі. Вона серцю мила, вона серцю близька. Буде пісня мова українська. Одягнувся і радіє, тішиться хлопчина. Оцвіте ньому на серці рідна Україна. Красивий, щедрий, рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. У нас красивий, гарний край. Квіти, море, річка Гай. Рідне все, поле, Дніпров. А саді, які чудові, їх краса – це білий світ. Тільки наша Україна, адже ти для нас єдина. Це був чудовий концерт. Будьмо в контакті.